Перше, стартуємо групку в сусідній кімнаті. Хата холодна, на вулиці туманно і димок неохоче пірнає туди, куди потрібно. Але зараз подивимось. Мені здається, тяга має бути добра. Трошечки виходить назовні. На дровах тим часом ростуть грибочки. Все чудово пішло. Чуєте самі по звуку, як гуде приємно. Буде діло. Хочу поспостерігати, як довго чи як швидко нагріватиметься ця кімната. Вона трохи більша нашої житлової. 5 на 5 метрів. І 1/4 кімнати лише займає піч. Хочу сьогодні до вечора хоча б трішки нагріти її. Поступово із цегли починає випаровуватися волога. Спершу подумав, що це дим, але ні. І мені головне, аби воно нічого тут зараз не порепалося. Вітаннячка вам, шановні підписники та гості каналу «Дімон пройди світ». Я, Дімон, передаю вам палкі привіти із села Старі Бабани, із нашої улюбленої, теплої, затишної садиби. Я сьогодні взагалі сам. Леся з Дем'янчиком поки що у бабусі гостює, а я маю вихідні. І в ці грудневі дощові дні вирішив приїхати і трошечки зігріти хатку, а вона гріє мене. Сьогодні, як і в більшості інших сюжетів, нас чекатимуть цікаві експерименти. Один із наших глядачів надіслав мені цікаву бандероль. Опа, сонечко вийшло. Дуже-дуже приємно. Вінницький м'ясник. Пробачте, вегетаріанці. Це суміш для соління м'яса. Тут є покрокова, стисла і дуже зрозуміла завдяки візуальним зразкам інструкція про те, як правильно користуватися цією сумішю. Якщо коротко, то ми, українці, традиційно солимо сало, але ще не так давно традиційно солили м'ясо. Вінницький м'ясник вирішив відновити традиційну подільську солонину. А так як ми є східним Поділлям, то маємо повне право спробувати зробити свою подільську солонину в своїх умовах. Перш ніж розпочати, хочу подивитися, що в цих пакетах. Пахне дуже приємно. На перший погляд, приправа і сіль. І насправді так і є. Тут, наскільки я знаю, немає нічого сучасного, крім нітритної солі, яка запобігає утворенню сприятливих умов для розвитку непотрібних нам бактерій. Ну і закрутив, блін. Коротше, тут кам'яна сіль, глюкоза, часник, коріандр, перець чорний, корінь імбіру, цибуля, базилік, тим'ян і мускатний горіх. У нас є шматочок телятини, вирізка свиняча, філе куряче і філе індичка. Керуватимуся своїм досвідом соління сала. У мене його не так вже й багато, але теорію ми всі прекрасно знаємо і хоча б раз, але це в житті робили. Треба просто якісно, з усіх сторін, без фанатизму. Прилипає дуже гарно. Головне покрити усі сторони. І залишити у харчовій ємкості у холодильнику. Через 24 години м'язко пустить сік. Точніше, воно його пускатиме впродовж доби. І десь 4 доби поспіль треба зливати оцю рідину непотрібну. В ідеалі шматочок має бути з пів кілограма. Дуже малий шмат може стати дуже солоним. Ось, наприклад, тут немає навіть 400. Якось так я не поцікавився заздалегідь вагою бажаною. Тому індичку сильно не буду. Рекомендується дозування 75 грам суміші на кілограм м'яса. Десь у мене так приблизно і виходить. Насправді дуже проста
І цікава методика. Курочка. Постараюсь не перестаратись. Подільська солонина. Дуже круто звучить, насправді. Апетитно і автентично. Наше таке справжнє слово. Ніяких хамонів не потрібно, ніякої бастурми. Солонина. Зараз я складу це все м'язко в судочки. Так, а це я, мабуть, залишу собі на вечерю. Ось так, хай замаринується собі, посмажу на вечерю. Відправляємося в холодильник. До речі, вінницький м'ясник запропонував для усіх моїх глядачів знижку 25%, якщо ви купуватимете у них суміш для соління м'яса за промокодом Дімон. Майте на увазі, можливо, комусь знадобиться. Минула доба, по рецепту необхідно тричі впродовж наступних трьох діб заглядати до м'язка і зливати зайву вологу, яка виділяється в процесі засолювання, аби залишилося мінімум непотрібної рідини. І повторюємо це тричі. Після цього відправляємо уже м'язко на зав'ялювання. Викладаємо уже на дощечки, теж в прохолодному приміщенні. Заздалегідь паперовим рушничком його уже витираємо. І вичікуємо ще 4-5 днів, ну, грубо кажучи, за 10 днів можна отримати готовий продукт. Дуже все просто. Повторно знімати цього не буду, вже покажу вам результат готовий. Фон бомба, давай. Ми знаходимося в селі Старі Бабини Уманського району Черкаської області, Дмитрушківська територіальна громада. І хочемо продемонструвати вам зразок того, як маленька самостійна громада переплюнула велике будівництво пана Зеленського своїм великим прикладом. Зробили асфальтовану дорогу, якої тут ніколи не було. Став посередині. Да, десь наче в Альпах. Добрий день. Можете рахувати знаки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ого! Такого дійсно тут не було, це гарно. Так, почекай, один знак закриває другий. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Отбойничок, красота. 18 знаків. Головна дорога. 19. 20, 21, 22. Отбойничок. Ого, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Додаткова дорога, треба тут обов'язково дати хід. 28, да, мене рахував? Угу. Так. Гранички там знизу, ну, потім покажу. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
36, 37, 38, 39, 40. 40 стрілочок. На, ну, 200 метрів, так? Да? Нехай. Ну, давай почекай, давай дорогу, давай в кінця доснім. Давай, давай доснім. А, ну і знак же ж теж. Да. Тобто трохи більше 40. І дорога знаків. Закінчується. І дорога закінчується. Зніми наш класичний бабинський парканчик. Краса. Да, робили каменярі, укріпляли горб. Велике будівництво по старобабинськи. Ну ладно, не будемо казати про погане, показали вам лише найкраще. Вулиця Шевченка. Нарешті тут можна буде їздити, як в Європі. Але всього-навсього 500 метрів. Може трошки більше. О, дивись, зараз ми якраз перевіримо, як дорога себе показує на практиці, а саме знаки, коли... Опа! Європа! Кому ближче здати назад? Перевіряємо велике будівництво на практиці і вже бачимо, що наявність і кількість знаків не вирішує таку побутову проблему. Дякую, шановний. Я себе відчуваю, як в комп'ютерній грі. Так, так. Це ж... Все досить. Це ж в Дубаях.